З настанням літа все більше людей починають задумуватися про свій зовнішній вигляд та шукають способи для схуднення. До вибору дієти варто поставитись відповідально, адже існує багато порад щодо харчування, які можуть тільки нашкодити. Багато людей зараз літом сяде на дієту, особливо дівчат, тому що тема нормалізації ваги, схуднення, якесь таке слово мені дуже подобається. А от нормалізація ваги – гарне слово, і дійсно треба слідкувати за своєю вагою. Я би порадила все ж таки не робити вибір супермодних дієт. Для короткотривалої перспективи, тобто для старту, для того, щоб на шляху свідомого відношення до їжі, можна і з модною дієтою подружитися, але дуже короткотривало, тому що зазвичай вони всі базуються на тому, що прибираються або білки, або навпаки навантажуються білками ця дієта, або прибираються жири, або навантажуються жирами дієта. Важливо правильно збалансувати своє харчування, аби дієта сприяла покращенню самопочуття та нормалізації ваги, а не шкодила здоров'ю. Кожна здорова людина, якщо хоче підтримувати нормальну вагу і бути здоровою, має обов'язково вживати групу білкових продуктів, куди відноситься м'ясо, риба, молочні продукти, яйця. Друга група продуктів – це вуглеводи, які надзвичайно важливі, тому що без них ми не будемо існувати, це наша енергія. Зараз модні дієти дуже часто люблять вуглеводну квоту виключати або зменшувати її до якогось мінімального відсотку. Наприклад, дуже популярна зараз кето-дієта, вона рекомендує зменшити вуглеводи до 5-10% в раціоні, а при збалансованому харчуванні їх має бути 50, 55 і навіть 60, в залежності від того, вік людини, її род занять і її стан здоров'я. Овочі та фрукти обов'язково мають бути у вашому раціоні, особливо влітку, адже містять вітаміни, які необхідні нашому організму. Обов'язково мають бути овочі та фрукти на нашому столі, особливо зараз, в літній період. Вони мають складати там до 0,5 кг на день, а здорова людина має споживати овочів. На рахунок фруктів, хто здоровий, добре, споживайте скільки хочете, але у кого є певні захворювання або зайва вага, то все ж таки фруктів має бути менше, ніж овочів. 300-400 грам на добу буде достатньо. З грецької мови дієта перекладається як спосіб життя. Дійсно, варто підбирати для себе раціон, який буде комфортним для вас протягом усього життя та позитивно впливатиме на ваше здоров'я та зовнішній вигляд. Підбирайте для себе збалансоване харчування, яке не буде шкодити здоров'ю, і потрібно розуміти, що це не все життя. Тобто підбирайте собі раціон таким чином, щоб ви все життя могли харчуватися по тій системі, яку обрали. Тож ставтеся відповідально до вибору дієти. Звертайтеся до спеціалістів, щоб не нашкодити собі.